Ворожий нічний наліт на Львів. 18 дронів камікадзе прямували в область. 15 вдалося збити. Однак є влучання у промислові склади міста. Їх охопив вогонь. Також відомо про одну постраждалу людину. Деталі знає наша кореспондентка Анастасія Ярмоловська. Можемо говорити з нею наживо. Анастасія, то чи вже загасили пожежу? Які попередні наслідки атаки? Так, вітаю. От ми власне зараз знаходимося біля складу, який зайнявся внаслідок нічної атаки шахедами. Як повідомив голова УВА Максим Козицький, було 3 влучання у промислові склади. Внаслідок цього у 4 локаціях почалася пожежа. Зараз тут все в диму. Також відомо, що з-під завалів на складі дістали жінку та 26-річного хлопця. Відомо, що у нього перелом кінцівки. Саму ж пожежу досі гасять. Давайте послухаємо загалом, що про це каже влада. Це була конкретна локація, де знаходиться багато складів. Продовольчі склади. Продовольчі склади, одяг, гуманітарна допомога. Оце туди вони цілились, туди вони лупили. Ну, отримують задоволення, ви знаєте, коли вбивають мирних людей, коли нищать госпіталі, школи, садочки, тепер от продуктові склади. Оце для них є, знаєте, прояв великого, напевно, героїзму. Загалом на місці працюють близько 130 рятувальників та понад 30 одиниць спецтехніки. Люди, які працюють на складах, вони поки не можуть попасти на роботу. Багато хто розповідає, що біля складів залишили своїх автівки. Давайте послухаємо, що кажуть. Бачу, тут ППО працювало, і я так зрозумів, в нашій стороні. Я на Азово-Галичині. А тепер приїхали, не пускають, а горять. Склади ППО працювало капітально, і ті шахеди летіли, було чути. Вже пішочком сюди прийшов, вже поліція не пускала. Побачили там вогонь, дим, всякі такі речі. У мене там машина стоїть в кінці. Я думаю, що вона не постраждала. Якось буде. Кажуть, що права сторона ціла не пошкоджена, тільки ліва сторона тут, де загорілося. Частина дороги біля самих складів зараз перекрита. Люди йдуть на роботу своїм ходом. Автобуси поки що тут не курсують. Власне, на цей момент у мене вся інформація. Ми ж далі будемо слідкувати за подією. Колеги, ж передаю вам слово. Дякую за розповідь. Анастасія Ярмоловська, наша колега з 5 каналу, яка працює на місці прильотів у Львові, куди прилетіли шахеди. Як повідомила Анастасія, загорілися склади із продовольством. Балістика та дрони камікадзе летіли атакувати Україну цієї ночі. І за даними повітряних сил, московити випустили 30 шахедів із Приморсько-Ахтарська, що в РФ є. З тимчасово окупованого Криму росіяни спрямували балістичну ракету «Іскандер-М» на Кривий Ріг. Сили ППО знищили 27 дронів камікадзе у південних, центральних та західних областях. Крім того, на сході примусово приземлили розвідувальний безпілотник оперативно-тактичного рівня. За добу російські обстріли поранили 4 жителів Донеччини, ще 2 убили. Як інформує військова адміністрація регіону, Вугледар витримав авіаудар і понад 30 артобстрілів. Максимівку московити атакували з реактивних градів, поцілили в гуртожиток у Слов'янській громаді, а також у понад десяток домівок на різних напрямках. А вночі росіяни тричі вдарили по Холодногірському районі Харкова. Тип ракет встановлюють, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Спалахнула нежитлова будівля, минулося без постраждалих. Напередодні загарбники цілили по області з авіації і артилерії. У Вовчанську побитий дитячий садочок, понівечений паркан та дитячий майданчик. Через нічний ракетний удар по Кривому Розі на Дніпропетровщині загорілася багатоповерхівка, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пожежу загасили. У 3 багатоповерхівках вибуховою хвилею вибиті вікна та пошкоджені фасади. Про постраждалих не повідомляють. Вранці над областю вартові неба збили ворожий шахед. Напередодні ввечері московити обстрілювали з артилерії Нікополь та Марганецьку громаду. Літній чоловік зазнав скалкових поранень, його ушпиталили. Також пошкоджені 6 приватних будинків, лінії електропередач і газогін. Україна почала оскаржувати одностороннє блокування українського зерна у Світовій організації торгівлі. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко.
У СОТ подали позови проти Польщі, Угорщини та Словаччини. Ці три держави вирішили одноосібно обмежити експорт, попри рішення Єврокомісії його продовжувати за певних умов із боку України. Односторонню блокаду розцінюють як незаконну і чимало міністрів сільського господарства країн ЄС. Вони збиралися на зустріч у Брюсселі і зазначили, що солідарність з Україною не може бути частковою чи вибірковою. Розлогіше розповість Нона Стефанова. Одностороння заборона на ввезення українського зерна незаконна, вважає міністр сільського господарства Іспанії Луїс Планас Пучадес. Його думка суголосна з думкою багатьох міністрів сільського господарства та риболовлі країн ЄС. Вони зібралися у Брюсселі. Ситуація з українським збіжжям – одне з головних питань зустрічі. Зокрема, обмеження, які запровадили Польща, Словаччина та Угорщина проти українських товарів. Профільні міністри Франції та Німеччини переконані, такі заборони суперечать законодавству Євросоюзу та правилам єдиного ринку. Той факт, що будь-яка країна членкиня ЄС, я не засуджую якусь одну країну, маю на увазі будь-яку. Так от, якщо вона вживає односторонні заходи, що обмежують доступ до єдиного ринку, це здається мені поза межами закону. Але судити про це має Європейська комісія. Одностороння заборона на вивезення українського зерна – це часткова солідарність. Коли зручно, солідарність є, коли незручно, її немає. Мені дуже шкода, бо єдиний, кому це на руку – Володимир Путін. Він тішиться. Це не має бути нашою метою. Ми солідарні в допомозі у кризових ситуаціях. Німеччина солідарна із сусідніми країнами. Я хочу висловити їм особливу подяку за те, що вони з першого дня війни прихистили біженців з України. Проте вони не повинні зараз дискредитовувати всю цю цінну роботу, яку виконали через свої нинішні дії. Кожна держава-учасниця Євросоюзу повинна дотримуватися договорів, тому не можна допускати жодних односторонніх заходів. Інакше єдиного ринку не існуватиме. Єврокомісія повинна оперативно і відповідально реагувати на такі заходи. Натомість Україна мусить зробити все, щоб зернові коридори були без усіляких лазівок. І Єврокомісія, і Україна мають надати нам гарантії. До блокади українського зерна з боку Польщі, Словаччини та Угорщини може долучитися і Румунія. За словами глави тамтешнього уряду, країна не мала жодного запиту на експорт українського зерна, відколи Єврокомісія зняла заборону. Але тільки-но такий запит з'явиться, Румунія може запровадити одностороннє обмеження на 30 днів. А от у Болгарії проти дозволу на експорт українського збіжжя протестують фермери, хоча тамтешній парламент саме із солідарності з Україною зупинив заборону на експорт українського збіжжя. Болгарські аграрії стверджують, що для них це катастрофа і блокують дороги. Ми не можемо годувати себе продуктами з третіх країн, враховуючи, що ми є одним із основних виробників зерна тут, на Балканах. Для мене це катастрофа. Ми зазнаємо збитків, ми буквально вмираємо. Нам доведеться шукати нову роботу. Уся сільськогосподарська спільнота протестує через низькі ціни на корми, молоко, м'ясо і все, що пов'язано з виробництвом нашої їжі. А ціни в магазинах продовжують залишатися високими. Олія дорога, хліб дорогий, молоко, сир – усе. Ціни високі, а для нас усе падає і руйнується. Болгарія – одна з п'яти держав, які запевняли, що імпорт українського продукту чинить згубний вплив на їхній агросектор. В українській владі доводять, експорт нашого збіжжя до Євросоюзу – це питання економічного виживання для України. Дозвіл Єврокомісії на експорт від 15 вересня передбачає, що українська влада запровадить правові заходи протягом найближчих 30 днів, аби уникнути зростання цін на збіжжя. Серед заходів може бути, зокрема, система ліцензування експорту. У відповідь на односторонню блокаду Україна подала позови до Світової організації торгівлі проти Польщі, Угорщини та Словаччини. В рамках СОТ будуть проводити консультації з цими трьома країнами. Міністерка економіки Юлія Свириденко сподівається, що ці держави знімуть свої обмеження і довго з'ясовувати стосунки не доведеться, адже Україні важлива солідарність з ними і захист інтересів фермерів. Нонна Стефанова, «П'ятий канал». Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся й далі з «П'ятим». За кілька хвилин повернемося до розмовних студій.